Шановні українці, я хочу проінформувати вас, що щотижня на Майдані Незалежності, щонеділі о 14:00 ми збираємось на підтримку наших героїв, які сидять по тюрмах і в Україні, і в Росії. Нагадуємо, що ми боремось за свої права в своїй державі, які нинішня влада абсолютно не ставить собі ні в що. І тому прошу вас інформувати про це. Ми будемо стрімити щотижня, наступного тижня, наступної неділі, 11 числа, знову буде акція з 14 до 15:00. Тому, будь ласка, долучайтеся, дорогі, хто не байдужий. Дорогі кияни, щонеділі ми збираємося тут, на Майдані Незалежності, о 2 годині, на невеличку акцію в підтримку Героя України, народного депутата України Савченко Надії Вікторівни, в підтримку всіх політичних в'язнів, наших героїв, які ув'язнені. Хочеться сказати наступне. Ви знаєте, дуже багато ви чуєте по телебаченню бруду, дуже багато ви чуєте по телебаченню брехні, тому що влада настільки вже звикла дурити народ, що вона вже не може іншого нічого показати. У нас карманні є ЗМІ, у нас карманна судова влада, тому що ми з вами винні в тому, ми не відстоюємо свої права. Ви знаєте, я хочу сказати наступне, що ми маємо відстоювати, маємо гуртуватися, об'єднуватися. Жаль, що наші деякі правозахисники, які відстоюють свої права на кожному з рівнів, вони піддаються тиску, вони піддаються погрозам. І коли людина не одна, коли є команда, коли люди об'єднуються, разом ми сила. Повірте мені, зараз ви, напевно, чули по телебаченню про те, що Надія Савченко – терористка. Це той меседж, який донесла влада. Але ви знаєте, ті прес-конференції, які демонстрував генеральний прокурор, це просто курам насміх. Тому що це не те, що юридичне звинувачення. Я розумію, в нас генеральний прокурор не має юридичної освіти. Але позоритися так на всю країну, ви знаєте, це просто смішно. Це не те, що не генеральний прокурор, це не посадова особа, це не зрозуміло що. Надія Савченко, Герой України, доносила до людей ідеї перепису населення, ідеї зміни політичної системи, ідеї відзиву народних депутатів, якщо вони не виконують свої повноваження, ідеї народного контролю влади. Тому що відповідно до Конституції джерелом влади є народ. І ми маємо це пам'ятати. Ми є джерелом влади, а посадовці, чиновники – це лише тимчасові чиновники, яким делеговані права і все. Але вони не є тими людьми, які мають найбільше повноваження, які можуть робити все, що завгодно. Тому що влада наша, вона не виконує тих доручень, вона довела країну до зубожіння. Ви подивіться на тарифи, ви подивіться на те, що відбувається в нас в країні. І саме головне те, що люди, які починають виступати, громадські активісти, як я вже казала, правозахисники, на них починається тиск, якщо люди починають виступати проти місцевої влади, проти верховних, депутатів верховного і так далі. Це на тих людей починається тиск, переслідування. В нашій країні жодна людина не застрахована від цього. Я хочу, щоб ви почули, що Надія Савченко – народний депутат, який насправді відстоювала інтереси людей. Надія Савченко – це той народний депутат, яка не боялася висловлювати позицію, яка не боялася відстоювати свою позицію, яка не боялася відстоювати людей. Надія Савченко – це та людина, яка була і народним тілом у Верховній Раді. Через те, що вона не така, як вони. Вона не нажила статків за цей період, як є народним депутатом. Все, що було, те є зараз. Вона не віддалилася від народу. Абсолютно зовсім не віддалилася. Надія Савченко не боялася говорити правду. Правду депутатам, правду президенту, правду цій злочинній владі. Вона не боялася цього робити. Ви знаєте, і мені досить сумно чути, коли люди слухають телебачення, роблять якісь висновки незрозумілі. Я хочу, щоб ви зробили висновок один, що влада у нас справді злочинна. Що коли суддя тікає від людей, коли суддя... За того, щоб розбиратися з ситуацією, він тікає від людей, не дає можливості виступити ні адвокату, ні підзахисній. Це просто не судова влада і це не суддя. І його потрібно відзивати, тому що судова влада має бути незалежна. Але в Україні нема незалежної судової влади. В Україні немає незалежної влади взагалі. І в Україні зараз немає влади, яка б контролювалася народом, яка була б для народу. Тому що наші топ-чиновники і посадовці вже зовсім здуріли від влади, від повноважень. Вони
користуються власними повноваженнями на свій розсуд. Я хочу, щоб ми об'єднувалися разом. Я хочу, щоб ви слідкували за ситуацією. У нас є сайт, на жаль, нам не дають канали. Ми будемо повідомляти про суди. Долучайтеся, щоб ви побачите, що відбувається насправді. Ви побачите, що немає звинувачень, що все це надумане і просто якась фантазія і казка на тему. Але Надія Савченко знаходиться зараз в СІЗО. В СІЗО, якого на карті не існує взагалі. Ви знаєте, це смішно, але його немає, і вона знаходиться під арештом. Це смішно, тому що влада злякалася однієї людини. Людини, яка не побоялася висловлювати іншу, інакшу позицію. Людини, яка має силу волі, витримку. Людину, яка пройшла в Росії купу перебувань. Людину, з портретом якої всі фотографувались і піарилися на цьому. Ви знаєте, дуже соромно за тих обранців, які потім голосували за арешт і притягнення до відповідальності. То невже та кучка народних депутатів так злякалася? Ви знаєте, я хочу, щоб всі почули, що разом ми є сила. Ми народ і ми є джерелом влади і сила. І ми повинні це зрозуміти. А захочу закінчити словами вірша. Коли безладдя навкруги, немає права. Коли летить в тартарари твоя держава, а рідне місто чи село з'їда розтвіння, ти просто мусиш зупинити оце падіння. Ні страшні тобі, ні смерть, ні грати. Твій вибір означає жить, не існувати. Надія Савченко свій вибір зробила. Вона є героєм, героєм, народним депутатом, людиною, яка не боїться. Я хочу, щоб ви долучалися до нас. Ми щонеділі збираємося тут. Читайте про наші, будемо повідомляти про суди. Долучайтесь. І не бійтеся, тому що одну людину можна кинути за грати, але весь народ неможливо. Я хочу, щоб ми почули, що весь народ об'єднаний, кинути за грати неможливо. Долучайтесь, слава Україні, слава таким героям, слава тим людям, які захищають зараз Україну на Сході. Слава Україні і слава героям. Thank you.